Так, дивись, сьогодні зранку зайшов в Аврору, а далі все як в тумані. Купив штук 5 чогось, чого не збирався купувати. Але купив квіточку таку купив, гор горох для рибалки, кактус, скільки людей приходять до вас. А, ну, Щоденно там, 600 тисяч. 14 мільярдів минулого року вашого виторгу зробити 25 мільярдів цього року. Ну просто зрозумій там свій масштаб. Ти купиш Полтаву. Кожні 14 годин відкривається нова аврора. Зима. Холодно, орендував столик, поставив цей столик, розкладку, туди попав цей товар. На базарі. І... На базарі, та. Я не кайфую від, від там, якихось дорогих покупок. Мені кайфово в Аврору прийти щось купити. Заінтригував. Ми не знаємо. Ми журналіст. Привіт! Тільки що закінчили знімати для першого мільйона трохи фантастичну історію. І слово фантастична не є перебільшенням. Вслухайтеся ці цифри. Українська компанія кожні 14 годин відкриває новий магазин. Щодня обслуговує 600 тисяч клієнтів, продаючи їм 2,5 мільйони товарів. У рік великої війни вона зросла у 2,5 з половиною рази і зросте майже на 100% цього року. І що найбільш неймовірне робить це, продаючи найдешевші товари. Мова йде про мережу магазинів One Dollar Shop Aurora Multimarket. Ми поговорили з співзасновником і Сіо компанії Тарасом Панасенко, як побудувати мережу з понад 1100 магазинів і продавати будь-що на суму 25 мільярдів гривень. Дивіться далі, що це будувати мільярдний бізнес. Тарас, вітаю на першому мільйоні. Вітаю! Ми тут намагаємось робити контент, який корисний для підприємців. І на мою думку, є один скіл, який потрібен кожному підприємцю. Ти, мабуть, здогадуєшся, який? Лідерство. Окей. Ще один скіл, який потрібний це вміння продавати. І я думаю, що ти дуже підходящий співрозмовник для того, щоб про це поговорити. Ти з партнерами побудував швидко. Неймовірно успішну ретейл мережу Аврора, яка, здається, може українцям сніг зимою продати. І от як будувати складні системи, як будувати мережу, як продавати. Ось про це я хочу тебе розпитати з задоволенням. Перед тим як ми перейдемо до частини як, давай поговоримо, що. Ти як гендиректор Аврори, можеш сказати, скільки на 13 вересня, в 11.13, в Аврорі магазинів? Я можу сказати приблизно зараз 1150-1160 десь в цьому діапазоні. А, окей, а звідки така приблизність? Як часто ви відкриваєте магазини? А, якщо. По середньому порахувати, то приблизно кожні 14 годин відкривається нова Аврора, тобто це більше 40 магазинів на місяць. Ну, не складно порахувати, що виходить в цьому році ви відкриєте близько 500 магазинів. Так. Неймовірний темп. Скажи по грошах. Декілька місяців назад твій партнер Лев Жиденко в іншому інтерв'ю сказав, що ваш план. Це з 14 мільярдів минулого року, вашого виторгу, зробити 25 мільярдів цього року. Це виглядало трохи фантастично. Пройшло 9 місяців майже 9 місяців року. Скажи, цей план втілюється в життя. Ми в плані. Ми в плані і трошки трішки його перевиконуємо. Я думаю, що десь може на 27 десь так вийдемо: 27 мільярдів. Минулого року ви потрапили в першу десятку найбільших ретейлерів, А цього року по результатах цього року ви претендуєте на місце четвірці ретейлерів. Більше вас буде тільки АТБ, Фозі і Епіцентр. Здається, якщо так дивитися, то це правда, але треба розуміти, що є багато неконсолідованого рітейлу, неконсолідованих ретейлерів. І якщо їх враховувати, то ну це місце буде трошки нижче, але в десятку маємо війти точно. Добре, перед тим як поговорити про як справи в цьому році, я підготувався і зараз я хочу показати, що ж у нас такого продається хорошого в Аврорі. Так, дивись, сьогодні зранку зайшов в Аврору, а далі все як в тумані. Квізочку таку купив. Оця штука мені прямо потрібна, мені треба там крутити далеко в себе в цьому. Корисна штука. Ну, от, сненчаки з дитинства я мріяв. Це просто якась красива, красива хрінь, не зміг пройти мимо. Це пиль здувати. Горі... Горох для рибалки. Підемо на рибалку, круто. Ось годинник AirShock 99 гривень. Ну, така штука нужна самому. Кактус, куриця. Що в нас ще є? Якась корисна хрінь для зарядки і лимонниця. Як я без цього жив, в мене стільки лимонів в холодильнику Заги. вмерло, так, тепер вони будуть вмирати в цій штуці. За все це, я заплатив 503 гривні і дав ще там гривень, здається, 18 на якийсь серде серденька благодійну програму. Скажи, будь ласка, чесно, як можна продавати? Такого відверто дешов, дешевого товару, це 503 гривні коштує. Причому, мабуть, як щось дороге купив тут на овер 25 мільярдів гривень. Okay, гарне дуже питання. Ми можемо до нього підійти зі сторони, звідки взялася концепція взагалі Аврори. Тобто вона народилася в 60-х роках ХХ століття. І всі знають, мабуть, всі знають, багато хто знає мережу Walmart. Uh -huh. Американську, це по виторгу номер один ритейлер у світі. І вони саме починали з доларових магазинів. Тобто, це з чого Сем Волтон він починав. І ця концепція, ну, наприклад, в Сполучених Штатах в них доларових магазинів більше, ніж Макдональдсів. Тобто, це такий в них. Супер звичний формат, супер звична річ в Україні. Е, були магазини. Вони досі є все по три, все по п'ять. Які з самого початку я теж колись там, коли був бідним студентом, був клієнтом. Вони з самого початку дуже сильно зіпсували репутацію цього формату. Тобто в Америці там ну не було такого, як у нас, що все по три гривні. Це обов'язково буде смердіти вбиє за це слово, китайськими цими е, запахами. Це тільки купив, тобі ніколи нічого не обміняють, якщо воно поганої якості, апріорі все поганої якості. І оця зіпсована репутація, це, в принципі, була наша точка зростання. Тобто, коли ми зрозуміли, якщо ми зможемо довести зворотнє, що там, якщо товари недорогі, вони не обов'язково мають бути там, якоїсь поганої якості, і їх можна буде повертати протягом 30 днів. Вони будуть виконувати свою функціональну функцію, вони не будуть мати неприємний запах. І оці всі речі це там по суті такі. Те, з чим ми знаєте, перетвори свій мінус на плюс. Оце те, що ми зробили. Ще важлива річ, там здається, що Аврора це там про китайські товари, так але більшість більше половини товарів, які продаються в Аврорі, вироблені в Україні. От, наприклад, там побутова хімія. У нас більше близько 500 постачальників з України, з якими ми співпрацюємо. Тому так, Китай десь в продажах 20, на серпень 28% Було ну, це те, що ти кажеш, ми ще детальніше поговоримо, але про сам попит, скажи, будь ласка, це українці це все покупали десь, не знаю, на базарах. В якихось там епіцентрах дорожче, в АТБ. чи це якась нова категорія, що люди приходять, купують не знаю, утримувачі для зарядок саме у вас? Це не нова категорія, всі знають там є епіцентр, є в Харкові Барабашова, є в Одесі 7 кілометр, там такі товари широкого споживання, чи як правильно сказати. От часто вони раніше там продавалися от якраз на базарах, в магазинах, все по 3 гривні. Що ми зробили, це ми, умовно кажучи, систематизували і консолідували частину, частину цього ринка. Я не уявляю, як можна прогнозувати попит на штучні кактуси, лимонниці і. Курки для іграшки для собак. Як ви це робите? В мене перша моя освіта інженерна. Mm. І це дуже допомагає, наприклад, система цього автозамовлення, передбачення попиту в 2013 році, я згадав. Що я інженер, і разом з підрядником ми почали її разом писати. Тобто Спочатку вона була там супер така простенька і примітивна, але там рік за роком вона покращувалася, покращувалася, і по суті, вона до сих пір е, працює, функціонує. так. Тоб... Ну, Це дуже цікаво. Розкажи, як це влаштовано. Ви робите якийсь експеримент, в якийсь магазин завозите е, штучні качки для собак. Там є 5 покупок за перший день, бінго йде в сумережу, чи як? Якщо дуже просто, то правильно, то ми тестуємо, є там група тестових магазинів, дивимося, який зворотній зв'язок, і потім приймаємо рішення, чи масштабувати це чи ні. Коли це не працює, це не працює, наприклад, коли якісь спінери, і тобі треба дуже швидко прийняти рішення, бо ти розумієш, що це тренд. І через, наприклад, два місяці. Якщо ти не, зараз не продасиш його, то вони в тобі, в тобі всі залишаться, бо тренд цей пройде. Тоді в тебе нема часу на експерименти, ти на свій gut feeling, на своє передбачення, там, умовно кажучи, ставиш якусь ставку. От інколи це супер круто виходить, а інколи, от як, наприклад, зі спінерами, ми їх потім ще три роки продавали. Ваша корпоративна історія виглядає трохи як якась бізнесова сказка про папелюшку. Yeah. Ти поїхав в Америку, подивився yeah. там на формат, прийшов, ти працював менеджером у Льва Жиденка в його інженеринговій компанії, yeah. прийшов, продав йому ідею, і бах, Аврора, ти гендиректор. Mm -hmm. Щось тут пропущено, давай детальніше, давай. З, Що? з Америки ну, почнемо. — <гум> Да. Ось ти. Як ти е, цю ідею піч Жиденка? Ага. Перше, там я був е, студентом, причому бідним студентом. От. І така випала унікальна можливість поїхати в Америку на Аляску. Я там працював. От. Тоді, там, прям, на Аля... Аляска, це було єдине місце в Америці для студентів, де можна було реально заробляти. От, але все одно грошей не вистачало, і часто потрібно було користуватися, от якраз знаєш, Dollar Store — Це був така паличка-виручалочка, що в ти прийшов в Америці, що ти прийшов там, купив собі все, що потрібно. Там шкарпетки, правильний порошок, там ще ще багато чого. І це все там супер-супер дешево в порівнянні. І от в мене воно так дуже викорбувалося в голові. Потім я приїхав, я працював, да, я працював. В мене інженерна освіта працював в цьому інженерному інженіринговому бізнесі, От, а потім такий був час, що сіли і такі. Давайте, давай, ти, давай лєв, такий, давай щось придумаємо. От, і було там різних п'ять ідей. У нас там була там, така маленька група людей, і це була одна із ідей почати спробувати цей бізнес. Тим більше, тоді ще з Дніпра були. Знайомі, які намагалися побудувати цей Store в Україні. От вони там вже відкрили тоді щось там сім магазинів у Дніпрі. От, і вони кажуть, давайте ми ну, будемо там франшизу продавати, от будемо вашим постачальникам. Вони нам тоді е, щось поставили, купили ми, точніше, тоді на 3 тисячі гривень товару. От, я як е, стартапер. От, думаю, треба провести MVP. MVP це мінімум, а зробити. Тут, тут MVP. у нас буде плашка. <свісно> <свісно> і поїхав я, значить, в опішню, це селище, там шести населення. Зима, холодно, орендував столик, поставив цей столик, розкладку, туди поклав цей товар. На базарі. І... На базарі, так. От. І стою, значить, думаю, зараз як піде. А воно нічого не, не йде. Тобто ніхто нічого не купує. Бо там же ж люди, вони знаєш, всі до своїх ходять. Я думаю, окей, але я так просто не здамся. І почав е прямо там на базарі пічити, <с> <с> почав на базарі ще робити, продавати це все. Тобто там підходьте, там дивіться, там все. Е е купуємо, знаєш, е е почав це робити, і там зрозуміло цей ефект, коли підходить одна людина. Потім інша йде бачить, що, мабуть, щось цікаве, раже хтось підійшов. Магія черги. Так. І в якийсь один момент, дивлюсь, мій столик, він оточений, приблизно 50 там, людей, От, і прямо, просто супер-супер результат. Тоді там перша каса була там щось ну, менше тисячі гривень, але всього товару було на три тисячі. От. І окей, супер. Воно показало, що воно працює, і головне, я зрозумів, як воно працює. Тобто потрібно бути таким трошки гучним, це так. От. І потім тоді вже в Полтаві там перший магазин 40 квадратних метрів, Там тоді я і водій, і вантажник, і касир все в одному. А, цей маленький магазин відкрили. З цими товарами від цих партнерів вони там назвуться так були не завжди гарної якості. От, люди були незадоволені, воно спочатку було збиткове. От, але це другий шанс, точніше, другий раз, коли я сказав, що просто так не здамся. І прийшлося багато чого переробити. Тобто знайти інших постачальників, змінити, змінити підхід, змінити асортимент. От, ми не пішли в історію з франшизою, і потім вже почали. Почали самі, самі це розвивати. До речі, перший. Ну ж, ну я не знаю, Поврав мене, але я дуже сумніваюся, що у 2011 році в Полтаві, в 40-метровому магазині, ви цілились в національну мережу на сотні чи там, тисячі магазинів. От коли сформувався сучасний, сучасна бізнес-стратегія? От е тут варто згадати ну, партнерство. Да? Тобто, у нас з Левом такий, дуже, знаєш, гарний, коли різні люди різні в підходах, там, трошки різні в підходах, але однакових цінностей можуть розуміти один одного, то може відбутися щось круте і вибухове. Там от Лев, він візіонер. Тобто він спочатку, знаєш, вже це все там якось бачив. От. Я більше такий. Ну, більше не більше, я такий, знаєш, більше підходу екзекютів, і оця наш, цей наш союз, ну він спрацював. Тобто ми завжди хотіли зробити щось масштабне. І Лев, ми самому початку, ще коли було п'ять магазинів, казали, що ми будемо виходити на східну Європу. Тобто, от, знаєш. Ми проводили стратегічну сесію от 2011 чи на початку 2012 року, і ми тоді в це для себе задекорували. Слухай, ну а твоя порада мати оці міжнаціональні трансгалактичні амбіції з самого початку? Чи все ж таки там впертися в операційну ефективність там, не знаю, вашого першого, другого магазина? Якщо є партнерство, тобто круто, коли є. От один партнер він більше такий візіонер більш романтик, а другий операціоніст це ідеально. Або операціоністка це ідеально. Але якщо один, то моя порада це все-таки починати з операційки. Тобто, багато хто ми в Полтаві є донорами дія бізнес-центру, дія бізнес-центру, там багато івентів проводиться. Або там, на місто Хабі це м м такий, е типу, про скажу, типу Урбана. То ми багато спілкуємося з підприємцями, і приходять от, е людина там, каже: я хочу змінити е вимір і світ споживання кави в усьому світі. І ти знаєш такий: ну, круто, це дуже круто. Е Потім він відкриває якусь кав'ярню, і через два місяці він її успішно закриває. так само. От чому? Тому що все-таки воно має бути у зв'язці. Тобто, але операційка це фундамент. Якщо в тебе нема профітабіліті, якщо в тебе нема там, успішної бізнес-моделі, яка прибуткова, то провізіонерство ну. Важко. На рік ви стали прибутковими? А, та практично одразу. Ну там десь через. Третього чи четвертого місяця ми вже такі стали, стали самодостатніми прибутковими. Але це був дуже такий важкий період. Знаєш, це от у стартаперів там є оці цикли, і от оця яма вона була. Офтоп від вашого бізнесу не можу не спитати те, що цікавить особисто мене, про економіку. Мені здається, що ви розумієте. Що відбувається по всій Україні, а не тільки у великих містах чи середніх містах набагато краще ніж держкомстат, ніж не знаю мінекономіки, інших гравців на кшталт АТБ чи Приватбанк. Ви так глибоко зайшли в Україну. Ви є в кожному маленькому містечку і селищі селищ, селищ, міського типу. Що мабуть не знаю, тільки Укрпошта може з вами конкурувати, то я не певен. Скажи, будь ласка, от на твою думку, стан економіки, стан доходів населення в цьому році він покращується, погіршується з того, що ти бачиш кожен день на дашборді по виторгу? Це правда, що ми, наша пенетрація, мабуть, найкраща в Україні, тому що 60% наших магазинів знаходяться в селищах або в містах, невеликих містах. Географічно ми є у всіх областях України, окрім окупованого Криму і Окупованої Луганської області, і з того, що зараз можна бачити, там економічна ситуація, вона скажу так, стабілізується, так тому що у 2022 році були дуже великі перекоси. Там, наприклад, були відчутні міста, куди багато людей приїхало або навпаки. Звідки люди виїхали, там, наприклад, Харків минулого року ну, був такий дуже слабий або так само і Київ. От то зараз і Харків багато людей повернулося, і Київ так само, От, то е, стабілізується. Інфляція зараз е, на дуже низькому рівні офіційна інфляція, і це впливає на на приріст там по магазинам, по споживчим настроям. Тобто така картина, картина стабільна. Окей, okay. стабільна картина, майже двократне зростання доходу. Ну, давай з цим трохи розберемось. Почнемо з минулого року. Минулий рік велика війна. Якщо тут зараз буде картинка з результатами десятки найбільших ретейлерів. у mm -hmm. шести з них дохід падає. У трьох з них він плюс-мінус на тому самому рівні, і тільки Аврора показує зростання на 150%. Це два з половиною рази. Майже два з половиною рази. Скажи, будь ласка, звідки це зростання? Чому люди пішли в Аврору і почали скуповувати все так інтенсивно? Це гарне питання. З початком повномасштабної війни. Там Перша що відчули ретейлери, це був прямий, прямий вплив, тобто прямий військовий вплив, в когось були розбомблені склади, в когось дуже сильно постраждав там по іншій якійсь інфраструктурі. Дякуючи зсу, дякуючи Богу, у нас наша логістика лишилася цілою. Більше того, вже в квітні 2022 року. Ми запустили другий розподільчий центр, центр, добудували, запустили другий розподільчий центр у Вінниці, і це нам дозволило, по-перше, диверсифікувати ризики, і, по-друге, оптимізувати наш ланцюжок постачання. Але дуже важливий фактор це була наявність товарів. От, тому що всі міжнародні компанії, більшість міжнародних компаній, вони припинили будь-які поставки з-за кордону. Багато заводів, наприклад, завод Procter Gamble, той, що в Покров, Покровськ постійно путає колишньої Рдженекідзе, він зупинився. Той, що виробляє Галу, ну і наскільки я знаю, він до сих пір не запустився. Тобто величезний збій, ланцюжка поставок. І Аврора була тим ретейлером, який. Має дуже плідні стосунки з партнерами, з постачальниками, бо в нас, наприклад, зовсім нема штрафів, тобто ми не штрафуємо наших партнерів і постачальників. Ми завжди платимо вчасно, і відтермінування в нас набагато менше, ніж середня, середній показник відтермінування. Тому там питання, кому першому будуть відгружати. Ви виїхали на тому, що у вас були. Добрі партнерські стосунки. Ну це так. І от часто кажуть, що там культуру на хліб не намажеш. От це той випадок, коли оці наші там цінності, з якими ми працюємо, вони спрацювали, і е, у нас по наявностям товару була найкраща ситуація. Тому клієнти, звичайно, коли приходять, бачать десь по пості і бачать, що в Аврорі є наявність, багато хто перейшов тоді в Аврору і до сих пір залишилися. Це перший фактор. Другий фактор, а це межа сприйняття, тобто Аврору до повномасштабного вторгнення сприймали як такий ретейлер з дешевими товарами. Так і люди там з таким середнім або високим доходом для них це було непрестижно. Вони вважали, що це щось таке, що треба його оминати. Скажемо, на підтвердження, я там діловий журналіст-редактор. Перше дізнався про вас, прочитавши статтю Forbes. Ну, в Києві не було аврори. Ну, Чи вона була, але досить, досить недовго і так. не потрапляла на очі. Це, це дійсно так, що принаймні там, кияни не дуже не багато знали про вас до 2021, там, 2021 чи 2022 року. Це правда. Mm -hmm. І от той от злам ментальності, ну, наприклад, коли там, нецензурні вирази, справедливі, але нецензурні вирази. Почали писати на бігбордах. Це теж про, знаєте, що дозволено, що не дозволено. Тобто, що ну, ну, ми називаємо, ти, ти маєш на увазі про російський корабль. Пішов саме так. Цей злам він трапився не тільки на бігбордах, але й в головах людей. І люди зараз там з середнім доходом або з високим доходом, там вони з задоволенням можуть купувати в Аврорі. І... Плюс багато людей, які були вимушені переселені. А, така, не, Мені не подобається, але там, умовно, стартапери. Да? Тобто ти переїжджаєш в нове місто, і в тебе все спочатку. Тобі треба облаштувати там, твій будинок, купити весь хаусхолд, угу. і яке місце може бути краще, ніж Аврора для цього. Важко пошукати. Тобто у вас була окрема категорія. Споживачів, все спочатку, це спочатку. ми її так і називали, тобто цю категорію, угу. може, можеш якось в цифрах очертити. Скільки от е, вимушених переселенці е, згенерували вам доходу? Це важко сказати. Ми рахували, що це до 5% від клієнтів, От скільки це в грошах, е, чесно, важко порахувати. Ну і ще, наприклад, ми робили. З Червоним Хрестом, з товариством Червоного Хреста, ми робили програму в 2022 році. Вони якраз внутрішнім переселенцям видавали ваучери на купівлю в Аврорі, там ну, товарів якраз, які потрібні. То ми міряли NPS, Net Promoter Scores, серед цих людей, які використовували ці ваучери. Тут ми розшифруємо що це. А це наскільки клієнт може рекомендувати тебе? Ну там тебе твій бізнес. То Net Promoter Scores серед цієї категорії вимушено переселених людей, він там був під 90. Тобто, ну це просто космічна висока цифра. Давай поговоримо про Ну, я можу зараз помилятись, поправ мене, я не знаток в ретейлі, але що я чую? Там про Аврору, принаймні від своїх співробітників, ми там про вас писали текст декілька номерів назад. Арт-директор пішов в Аврору, журналістка пішла в Аврору, я пішов в Аврору, і приблизно виходить один і той, один той самий сценарій. Купив штук 5 чогось, чого не збирався купувати, але купив. Там в нас в редакції валявся якийсь. Кулемет, який стріляє мильними кульками, ми всі купили собі якісь такі красиві капелюхи, ну і ще щось. В цьому вандолар – це одна назва магазинів, а інша назва магазинів це variety store. Так, це така ну, різноманіття, ярмарка. То чого в цьому бізнесі більше? Потрібних товарів чи товарів, які націлені на імпульсивну і, можливо, і раціональну покупку? Часто є раціональна причина приходу. Ну, наприклад, потрібен мені там пральний засіб, або там ще туалетний папір. Так, тобто це раціонально. і вже в магазині є там, називаємо це так, трежер хант, коли ти шукаєш там супер офер, супер пропозицію якусь. Або згадав просто що тобі три роки ти е, без. Е, Тобі незручно взиватися вдома, і ти побачив нарешті цю велику, ложечку. цю велику ложечку, і ти її купив, і потім в тебе ще два роки, там, чи не знаю, в тебе починається щасливе життя. То цей відкладений попит, коли в тебе щось є на голові, але спеціально ти за цим не підеш, і в Аврорі ти його побачив, ти його придбав. Плюс раціональна причина приходу. Ну і третя складова це там, якийсь, от, як ти кажеш, фан. Да? Тобто там якісь капелюхи, ще щось. Але, звичайно, з, після 24 лютого фану стало менше і стало більше таких е, раціональних речей. Можемо можеш в основних категоріях сказати, що складається ваш дохід, ці товари, ну там не знаю, косметика, бутова хімія, побутова хімія. Ну за чим йдуть, мабуть, це цілеспрямовано. і квіточки, щіточки. І окремо, мабуть, уважає категорія це те, що діти у вас купують. Моя донька не проходить мимо «Аврори», Вона заходить, виходить 5-6 іграшок, 300 гривень. Всі щасливі. Є таке кажуть правило Парето, що 20% чогось робить 80% результату. Так от, в Аврорі воно не працює. Чому? Тому що приблизно. Є рівномірність, тобто нема такого там 20%, умовно кажучи, товарів, які зроблять 80% обігу. Все плюс-мінус рівномірно. По категоріям ну, найбільше категорії це такі традиційні традиційні категорії там фуд, там це в районі 10 Ну, звичайно, це драйв, сухий фуд, який не. Не скоропорт, там якісь миючі засоби, засоби, там категорія там, побутова хімія, щось там косметичні засоби. І загалом, мабуть, от такі категорії, варіаті категорії, то ну, може це десь відсотків 40 отак, от от 40-50 в продажах. Ти не пам'ятаєш, що найбільш дивно продавалось в Аврорі? Ті у вас якийсь корпоративний мем? Чесно? Багато дуже речей, от, які ти ніколи не очікуєш, не очікуєш, що воно буде продаватися. І за е, такого цікавого, це ще 2011, мабуть, рік чи дванадцятий, були в нас такі е, устілки з магнітами. Ну, типу, логіка така, що магніти там, вони щось роблять. Ну, Чесно кажучи, там, я скептично до цього відносився, так. але багато людей вважають, що це потрібно, і от ці остілки, вони там То, типу, вони якось медично функція. Да? Там... Там, ну, з точки зору науки, я можу це пояснити, що там є якісь еритроцити, в яких є, або гемоглобін, в якому є залізо, і там цей магніт він якось на нього впливає. От, але ну, це так. Скажи, а наскільки вам важливо, щоб на ці ну, базові товари, да там за якими спеціально йдуть, щоб на них була найнижча ціна? У нас чим ми відрізняємося в цих категоріях? У нас як правило дуже високий асортимент. Тобто, у нас там не буде аріеля. 10 видів, да, у нас там буде один, наприклад, вузький асортимент, але дуже великі об'єми, і за рахунок цього ми е, маємо гарну закупівельну ціну. Звичайно, ми хочемо, ми як такий хардовий дискаунтер, ми хочемо бути на там 70% well known брендів не дорожчі, ніж інші дискаунтери, там або інші, інші там якісь мережі. Тому для нас це важливо. Тарас, давай трохи про тебе як про менеджера. Від декількох людей чув, що ну, ти сильний менеджер, і тут питання є цілком логічне. Ти став керувати людьми, ну принаймні, я так розумію, без менеджерського досвіду. Як ти вчився, вчишся менеджменту. Зараз іде така парадигма більше світова, що менеджмент це про лідерство. І останні роки я закінчив, отримав і МБІ в Швейцарії в AMD. там МДІ вважається по Блумбергу найкращим екзекутів MBA в Європі. До цього я з 2019 року там ще там був на різних програмах. От і. Там, до цього завжди, знаєш, я завжди намагався якось вчитися. Тобто, ми завжди читали книжки. Ми завжди, те, що ми читали, ми це випробовували і втілювали в життя. І там, Ігор Гуд нам казав, що знаєте, Аврора це єдина компанія, яка, окрім того, що читає книжки, вона ще їх і в життя втілює. — Що ви будували бізнес по книжках? Багато чого, багато чого приймали. Ну, наприклад, навіть назва Аврора. Да, там, звідки це пішло? Лев, мабуть, про це розповідав, nee. от, але я не впевнений, що об'єднує Apple Amazon. Перша літера А. <ріст> от, так само і тут. І друге, це назва має бути: ми робили аналіз слів, типу як вони звучать, як вони запам'ятовуються як вони сприймаються. То тоді, от, серед інших назв, Аврора просто зайняла перше місце. От, такий науковий підхід до назви вийшов. Ну, Якщо подивитись на український ретейл, АТБ, ну, окей, на не зрозуміло. що, сільпо, Фозі, Варус, ну, тут якийсь зоопарк нас. Ну так, так, так. От. Але ми так, науково підходили. Часто ми це використовували, це такі речі, знаєш, раціоналізовані там ті, що в книжках читали, і в своїй діяльності. Коли варто менеджеру, чи якщо взагалі варто йти на МБА, я так розумію, ти був там, це був офлайн МБА, ти там, випадав так. на два роки? Е, ну, У мене був є МБА, але там в нас все одно Він починається з, цього, з того, що ти три тижні на кампусі, при тому без вихідних, зранку до вечора, тобто три тижні е, такої дуже інтенсивної роботи. Ну і при тому там. Ще до цього тобі потрібно перечитати кучу матеріалів, зробити кучу завдань. Тобто в Європі завжди ну, те, що я знаю, що ти починаєш своє навчання, ти вже підготовлений його починаєш. Тому, знаєш, кажуть, як кажуть, коли не потрібно, коли в тебе в житті на, на, як, щось таке намічається, наприклад, ти переїжджаєш в нову країну, в тебе будуть народжуватися діти, ти змінюєш роботу, там ти. Тебе щось зі здоров'ям, тобі потрібно лікуватися. От коли в тебе є ці речі, то краще не починати. Або, там, якщо одна, то окей, можна починати. Але якщо ти зібрав всі 4, то не роби цього, тому що це самообман. Ну, то є, Тому що МБА вимагає залучення по часу, ну, і фізичного, і ментального. Це неймовірно важка робота. Тобто, стільки часу, скільки я, скільки ночей і днів я провів за. Роботою по EMBA, ну, чесно, це прям дуже важко. Розкрий якісь практичні речі, керування. Скільки 10 тисяч людей у вас працює? Близько 10. На практиці. Які фреймворки, інструменти використовуєте? Знаю, KPI чи ОКР, оцінка персоналу, як відбувається? Uh -huh. Дай практичних порад. Ну, перше, я б радив би звернути увагу на лін. Да, тобто, чим раніше ти почнеш впроваджувати лін, тим його простіше зробити частиною культури, частиною ДНК. Лін є стереотип, що це для таких промислових компаній, для виробництв. Але ні, зараз це там навіть ну, таких от, чисто офісних компаніях. Лін успішно впроваджується, успішно працює. Друге, там з приводу ну, оцінки, з приводу підходу до підбору людей, знаєш, от, чим характеризується культура компанії, якщо дуже просто. А да, це е, е, яких, і яких людей ти наймаєш, і за що ти їх наймаєш, за що ти людей підвищуєш, і за що ти людей звільняєш? От якщо ти даш собі, дасиш собі питання на ці три речі, то в принципі це можна буде. Сказати про твою культуру і культуру бізнесу, який ти будуєш, зараз повернемось до за третього. Опиши культуру компанії «Аврора» одним реченням. Важко це помістити в одне речення, але есенція така це культура можливостей, культура можливостей, культура відкритостей, культура відсутності штрафів і покарань. Там, от, Культура зростання, культура підтримки. Описуєш місце щасливих людей. Окей, і третя? А і третя. Ну, звичайно, це правильні процеси. Тобто, без процесів все стає хаотичним, особливо в коли бізнес великий. Ну, наприклад, як оцінювати, як я оцінюю там менеджерів? Да, у нас є стандартизований процес. Там, Багато хто в Україні це не сприймає, але теж саме 360 це крутий інструмент. Так, його важко впроваджувати особливо перший рік, а потім там, другий, третій рік. Всі розуміють, що це супер і ну це там справедливо. Друге, це перформанс рев'ю. Тобто раз на рік чи два рази на рік ви з менеджерами сідаєте тет-а-тет, -тет, і робите перформанс рев'ю. Тобто, це теж такий стандартизований і класний інструмент. І в цьому випадку, знаєш, у людей є якась прогнозованість, тобто вони розуміють, як це відбувається, це оцінювання, там, кого, там, знаєш, по перформанс ревю там є навіть типу рекомендації, що ця людина рекомендована до підвищення до зростання. Ну, Дуже часто це на лідерських номер один це лідерство. То оці, оці інструменти, це такий гайдлайн до роботи з людьми. Які діджитал-інструменти конкретно використовуєте для керування компанією? Е, ну, із таких е, там, є саме IT-рішення, які ми використовуємо, але, звичайно, там, із такого основного потрібно, щоб все завжди було в онлайні, да, Тобто, щоб в тебе завжди була актуальна, е, актуальна дата. Ну, ми використовуємо там, наприклад, аналітика, різні системи, використовуємо Нільсан, там є такий біс він, бізнес, щось там, бла бла Що ще. Ну, Діджитал-складова, вона там звичайно суперважлива. Якщо ти хочеш бути успішним, в тебе має бути все відцифровано. Якось зараз штучний інтелект, машини навчання на хайпі. Якось це використовуєте. Ну, зараз активно дивимося на практику. по... Цим чат-ботом, OpenAI рішення, там PVC вони зараз собі зробили. Такий внутрішній чат як GPT, да, тільки який в внутрішньому контурі. Багато західних компаній це роблять. Ну, і ми, в принципі, теж в цьому напрямку рухаємося. Ну, Плюс AI в рітейлі, там дає ще багато можливостей, наприклад. Там, що люди, наприклад, знаєш, такий дуже простий інструмент. В тебе стоїть камера, яка на виході дивиться, чи людина виходить з позитивними емоціями чи з негативними. Ну, дуже просто, правильно, ти можеш таким чином міряти, в якому магазині в тебе люди дуже з гарним настроєм, а в якому з поганим. Ну, Це думаєте, впроваджувати чи вже впровадили? Ну, ми зараз над цим працюємо. В Україні, я думаю, вийде, а в Європі з gdpr ом буде. А, складніше. Головне це, типу, ну там, звичайно, типу регуляція це супер, там, така важлива річ, але головне це використовувати анонімізовані дані, тобто агреговані дані, а не конкретно, що Тарас вийшов незадоволений. Ну, давай поговоримо чесно, як працювати з постачальниками, щоб. Вони дали найнижчу ціну. Є не дуже красивий вир... вираз там віджати постачальника. От як е... віджимати постачальників на найнижчу ціну? Це такий дуже гарне питання, і дійсно, там якийсь такий, знаєш, підхід, мені здається, з 2000-х років він тягнеться. Що що я тільки не чув, що постачальника треба віджимати, ставити на коліна навіть таке чув. Ну і мені здається, що це не. Воно зараз не працює просто. Тобто, коли постачальник зможе тобі дати найкращу ціну, перше, коли ти передбачуваний партнер, тобто він знає, що ти йому заплатиш вчасно, що він розрахується зі своїми постачальниками вчасно. Він заплатить людям за плату. Тобто передбачуваність. Друге, це не гра в напьорстки. Тобто ми намагаємося максимально прямо. Прямолінійно комунікувати з нашими постачальниками. Третє це ну, не, не оце, знаєте, коли там є відчуття, що тебе намагаються на чомусь підловити, угу. воно ну, створює дуже багато негативу, але результату від цього мало, дуже мало. Там ну ти там три копійки на якомусь штрафі. Тому то ми не використовуємо оцей підхід когось на чомусь там підловити, наприклад, так ви не штрафуєте постачальників. Ми не штрафуємо постачальників. Звичайно, ми там вимогові до того, що продукція має бути поставлена якісна, що продукція має бути там згідно технічного регламенту, бо ми її просто не зможемо вивантажити, наприклад, на рампі. Але якщо вона не по технічному регламенту, ми кажемо окей, он там паркінг. Зробіть, будь ласка, от, може вам чимось допомогти, приїдьте, і ми ну, поставимо на інший слот, ми вивантажимо це. Ну, от ми вже поговорили трохи про е вашу диверсифікацію поставок. А скільки у вас SQL, продукції зараз е в мережі? Тобто, скільки зараз SKU? Е в середньому на одному магазині близько 6 тисяч. Якщо розділити на, ти сказав, 600 постачальників, здається, у вас. А? Так, 600 постачальників. А скільки з них е це Україна, скільки з них Китай, скільки з них е решта світу? Переважна частина це Україна. Там більше 500 — більше 500 Це Україна. От По Китаю ми зараз намагаємося активно диверсифікувати, тобто ми активно почали імпортувати там з Туреччини, з Європи, з Індії. З інших країн, ну, навіщо зрозуміло? Тому що є якісь там побоювання геополітичні можуть бути, там, і це взагалі там, не стало, тобто, коли в тебе ти залежиш від однієї країни. Але ми завжди робимо пріоритет Україну. Тобто, коли український виробник може зробити щось. І ми можемо це не замовляти за кордоном. Ми обов'язково дамо, дамо цю можливість. Питання ну, щодо ну, як, вирощування українських е, постачальників. Які вимоги, ну, що треба бути, щоб стати постачальником От Я кажу, я буду робити дерев'яні конструктори. Давайте хочу до вас на полицю. Це правда, що ми у нас навіть у нас 2021 році інвестував Horizon Capital, і це така дуже важлива подія для компанії. І у нас один із пунктів в меморандумі це якраз розвиток українських виробників, українських постачальників. Тому це наш стратегічний пріоритет, і ну, я можу сказати, як робити не треба. Тобто, коли ти приходиш і кажеш, слухай, от я роблю там не знаю. Каву, або там обсмажую каву, або там чашкою виробляю, і от вони там по 500 гривень, отакі чашки, суперякісні. То перше, що я тобі скажу, слухай, а ти був в Аврорі взагалі? Ну, Ти бачив формат, типу, що це? І перше, що треба зробити, це піти в Аврору і взагалі побачити свою категорію, що там представлено, і де ти себе там бачиш. Тобто ідеально це купити якісь схожі товари, зрозуміти, чому ти будеш більш конкурентним, ніж те, що є зараз, от, чи зможете конкурувати з цим по цінам, і потім вже виходити і щось пропонувати. Тобто, 1150 магазинів, умовно кажучи, шоурумів, це не дуже важко знайти. Аврору і подивитися, що треба. Чашки по 500 гривень ні, а там по 25. Це цікаво. По 25 можуть бути дорожчі, але важливо спіймати цей сегмент. Ну, це ж теж історія про те, що там, не знаю, постачальник, щоб вийти на цю там, мінімізацію там, по витратах, ну, йому потрібен масштаб. Він може зробити 10 чашок по 500. А там вам треба мільйон час чашок. Ну до чого я веду? що для того, щоб масштабувати виробництво, потрібні ресурси, да чи є в українського бізнесу досить ресурсів для цього масштабування? Отут цікава, цікавий момент, що нас відрізняє від інших ретейлерів, те, що ми набагато більш гнучкі саме для малих виробників, тому що зайти в якусь там національну мережу і іншу. Тобі одразу там, можуть поставити там, техрегламенти, умови, кількості, штрафи і так далі. І малий так виробник такий е, ні, я це... а її заплатять там, через 90 днів, наприклад, там, або через 180. Але це неможливо для маленького виробника. То ми працюємо навпаки, ми сідаємо, коли ми бачимо, що можливий меч, і люди по цінностям. Вони там відповідають цінностям компанії. Ми сідаємо за стіл і говоримо. Типу, окей, якщо вам потрібно там, наприклад, якась предоплата, ми можемо це зробити. От ну намагаємося по-людськи розмовляти з такими малими виробниками. Скажи, будь ласка, на твою думку, конкуренти просто вас проспали, чи в них не було якось вам вас зупинити? Ну, Комбінація. Там, комбінація, що сюди, там, мабуть, воно трошки було в тіні, і знаєш, історія цього бізнесу всі знали, що є все по три. Да, і всі дивилися, це жахливо. Ми не хочемо цим займатися. Тобто ми зайшли з іншою з новою парадигмою. От, ну і не можна сказати, що проспали, тому що багато хто пробував. От е, там я не хочу називати конкретні мережі. але... з ну, наступна мережа. Там давай, давай. Я назву там копійочка, здається, у них скільки? 370 магазинів. Ну, так. Червоний, поточні, щось там іде. поточні мережі, там копійка номер 2 там, да, там 300-370 магазинів. В них червоний маркет. Там, я не знаю, скільки в них магазинів, але там було 150, 170 і різні цифри. Ну, є ще дуже багато, дуже багато регіональних якихось мереж, там, типу 20-30 магазинів, там, там, не знаю, в Дніпрі, в Дніпропетровській області, в будь-якій області є якась мережа а-ля Аврора. І, але пробували національні гравці заходити. Там, пробували заходити різні, різні компанії в цей проєкт. І, Цікаво. І, і там, і умовно кажучи, і... ладно, я не хочу називати, бо я не хочу, бо знаєш, вони ніде це не афішували, тому і я не буду. Заінтригував. За, за ну, ми не знаємо. <ріст> ми журналісти. Але це такий це важкий бізнес, і, і багато хто відкривалися, закривалися. Ну ми вже знаєш, багато чого цього бачили. Це просто знаєш, тут треба бути суперефективним, бо там юніт економіка дуже важка в цьому бізнесі. Там ти не можеш переплачувати навіть одну копійку. Ще, щоб ми правильно розшифрували юніт економіка, це скільки ти на клієнті заробляєш. Юніт-економіка, ну, наприклад, є одна одиниця товару, да, і на цю одиницю товару є додатковий кост, там, щоб його привезти, щоб його там, покласти на полиці, щоб його продати. І там, якщо в тебе на один юніт, на одну одиницю товару там, кост, не знаю, 10%, там, то це багато, типу, і воно буде неприбутковим. Тобто дуже складна юніт-економіка для нашого бізнесу. Чому його нема в гі е Оце, знаєш, з іншої сторони, можна на це подивитися. Саме по причині того, причому не тільки в Україні, в усьому світі там і е ком дорогих магазинів він практично відсутній. Ну або дуже малий. Тому що саме там офлайн-магазини, вони в цьому випадку набагато більш ефективні, ніж по юніт-економіці, ніж онлайн-магазин. Я думаю, що в онлайні просто набагато гірше працює ця магія а, того, що ти зараз можеш дуже дешево набрати, дуже багато. Ні, вона працює. У нас середній чек в онлайні, він в три рази вищий, ніж в офлайні. У нас ми запустили зараз онлайн-магазин. Вона працює, от, звичайно, там, трошки по-іншому, але зробити це прибутковим це знаєш, така задача із Великою зірочкою. А можеш сказати, який у вас середній чек в офлайні? В офлайні. Ну Десь там 140-150 гривень зараз. А скільки людей приходять до вас? Що, як ви рахуєте, щомісячно, щоденно? А, ну, Щоденно там 600 тисяч. 600 тисяч. А на кого ви дивитесь зараз, як на конкурентів, це One е, Dollar Shops, чи це Epicenter, чи це Prom.ua, чи це Alibaba? Знаєш, у нас. Є пряма конкуренція і непряма конкуренція. Ну пряма конкуренція це там та ж сама, там, наприклад, копієчка. Хоча там, я не можу сказати, що нам некомфортно один з одним. Нам там досить комфортно, коли в нас є магазин, в них є магазин поруч. Ми не бачили, щоб в нас там щось знаєш, сильно в продажі падало чи ще щось. Нам, нам з ними комфортно, а їм з вами. Це може бути тема наступного інтерв'ю, я не знаю. Запитаєте. але сподіваюся, що. Теж вони до нас гарно ставляться, там, як і ми до них. Там пряма конкуренція, там якісь локальні гравці. Знаєш, бо їм набагато простіше, наприклад, в якомусь одному місті, в Дніпрі вони з нами конкурують, так, і вони гнучкіше, вони можуть кожен день ходити там, в кожен наш магазин, щось там дзеркалити по цінам чи ще щось робити. У нас така знаєш, більш е, е, центрична система. Да, ми керуємо всіма магазинами там, умовно як одним магазином, бо по-іншому не буде цього ефекту масштабу, не буде цієї економії масштабу. І, там, ну, наприклад, епіцентр зовсім інша історія. тобто Люди туди їдуть цілеспрямовано, тобто, це прям зовсім інша історія. А хто ще такі конкуренти? Ну, От, наприклад, Київ. Чому в нас було важко в Києві? да, бо… Ми програвали конкуренцію за увагу. Ну, наприклад, ти відкриваєшся в якомусь селищі, і це там подія року. Аврора відкрилась, так? Да? Ну, і... Жовті кульки? Так. Ну, і в тебе там, прям з першого дня, вже всі відвідали, всі прийшли до тебе в гості. А в Києві комун? Ну, типу, там постійно щось закривається, відкривається, і людям байдуже. Тобто в Київ. Або в інші міста потрібно багато інвестувати для цього бренда Вернесу для знання твого бренду. Ну, знаєш, ми інколи конкуруємо за увагу людей. Там, наприклад, людина думає, окей, що купити дитині? Піти в аврору з нею або піти купити їй якийсь десерт, там якусь не знаю, вкусняшку. От, і люди тоді роблять свій вибір. Окей, ну ти мені вже розказав, що ви плануєте відкриття першого магазину в Румунії. Давай трохи про вашу експансію. Мені здається, що ви трохи відстаєте. Лев називав цифру, що ви вже повинні були відкритися. Чому? В чому замінка? Ми зараз активно, дуже активно в Румунії цей процес іде. От ми на 5 жовтня планується відкриття магазину в Сучаві, при тому, що ще додаткові локації вже підписані, над ними вже і теж йде робота. Але знаєш, ми подекуди жаліємося на українську бюрократію. Але коли ти побачиш там, якусь румунську бюрократію, то розумієш, що українська бюрократія це, такого поняття взагалі не існує. Ага, От. Е, недооцінка українського бізнес-клімату працює. Да. Да. Так, так. Там багато таких от моментів, що треба чекати два місяці, там, поки тобі дадуть дозвіл на відкриття магазину спочатку в пром торгово промисловій палаті, потім в мерії там, чи ще десь там. Або все треба реєструвати, кожен магазин, там, кожен склад. А хабарі, хабарі вимагали? Ні. А в Україні? Ну, в Україні у нас ну, ми ж йдемо на IPO, тобто ми будуємо дуже прозорий бізнес, і у нас інвестори Horizon Capital, ну, і можна, знаєш, це така, високі стандарти доведення бізнесу. Тому всі, ну звичайно, там. Я, я ж не питаю, давали ви хабарі? Я, я питаю, вимагали, чи у вас хабарі в Україні? Ну, я не можу сказати, що прямо хтось, знаєш, там щось вимагав. Ну, звичайно, там якісь перешкоди, і ми там і до бізнесу омбудсмена зверталися. До речі, там ці інститути ну, вони реально працюють, да? тобто звертатися. Там, ну, наприклад, на митниці якісь там були, знаєш, такі затримки, наприклад. Ну, мені мені здається, ви не можете занизити митну вартість товару. Вже, вже нема куди. Да, ну... Не можемо в цьому нема сенсу. І чому в нашому випадку ну, ми все продаємо там, консолідовано? Тобто у нас є Юрособа, з якою ми все консолідовано продаємо. В цьому випадку, типу, твій ланцюжок, він від початку і до кінця. Тобто ти на митниці завіз якийсь товар, заплатив ПДВ. От. І навіть, там, наприклад, коли в такому консолідованому кейсі. Навіть якщо там ти щось там не ну, там, умовно кажучи, не доплатив, ти все одно його сплатиш, коли ти будеш реалізовувати, бо в тебе ланцюжок, він зібраний. Да? Слухай, а я правильно розумію, що вам треба бути приблизно, наскільки на 18 ПДВ, плюс, мабуть, якесь мито, ну відсотків на 30-40 ефективніше за всі, як ти кажеш, регіональні мережі, які мають можливість е, дещо не платити. Ну так, ми сплачуємо всі податки, і оці там. Назвемо це так, сірий, сірий, сірий імпорт, сіра реалізація. Вони, звичайно, мають перевагу. І нам, знаєш, це дуже некомфортно, тому що це вже там бізнес, не на бізнес-моделі, а бізнес на несплаті чогось. Да? Є таке, але воно все має свою ціну. Ти не можеш масштабувати, коли в тебе такий бізнес, ти його не можеш масштабувати, бо ти потім там. Ну, це неможливо менеджерити якось там. Ну а як, як ви тоді? Ви ж все одно, ми там з'ясували в попередній часті, що ціна це важлива складова цього бізнесу. Якщо вони будуть там ставити прайс на 20% менше, то люди підуть до них, якось ну, з ними конкурують. Ну, наприклад, я одну цифру назву. У нас вся логістика ко коштує менше трьох відсотків. В деяких мережах інших, там, якщо особливо в таких регіональних, вона може коштувати і 7-10%. Да? Ну і так по суті по всьому. Тобто є оця там економія of скейл, от, і є лін менеджмент, є ефективність. Знаєш, Якщо там хтось, умовно кажучи, не сплачує податки, торгує якимось контрабасом, ну, це теж це час, це непередбачуваність, це треба хабарі давати, треба збирати гроші, щоб потім відкупатися від когось. Ну, це теж такий шлях. Важкий, не просто в Україні вести сірий бізнес. Уточнив, ну ти вже сказав, що ви економіки на всьому. В Полтаві, штаб-квартира з точки зору економії, чи просто звикли рідніше, зручніше. Ми багато думали над тим, чи варто, наприклад, в Київ переносити там які очевидні плюси в Києві. Це перша енергетика, тобто набагато більший темп життя. А друге, це сказала людина, яка відкриває 14... один магазин за 14 годин. Ну, так, але в середньому це виключення от, для регіонального бізнесу. А друге плюс це доступ до людей. Тобто, там набагато більше. Ми, коли відкриваємо якусь там вакансію, там нова позиція, там спеціаліст з AI, наприклад, да? то в Полтаві її майже неможливо закрити локально. Тобто, треба когось десь шукати. Там в Харкові, в Дніпрі, в Дніпрі або в Києві, і, і вже там домовлятися, чи це буде дистанційна робота, чи частково дистанційна робота, чи релокейт. Тому доступ до людей в Полтаві набагато такий більш складний. Ну і зараз це для нас реальна проблема, то тому що, звичайно, наша мета це вирощувати людей всередині компанії. І там 80... Відсотків менеджменту саме так воно і було зроблено. Тобто, це люди, які прийшли там, наприклад, директорка з роздрібу. Це перший продавець «Аврори». От саме перший. Зараз вона директорка по всій мережі. Круто. Ми тут її фамілію дамо, якщо вона буде не проти. Вічаємо, Маріна. Маріна, привіт. І багато хто в нас побудували таку кар'єру, знаєш, така Макдональдсівська модель. Тобто Треба попрацювати на касі, щоб потім розуміти касирів. І таким чином ти ще й своє лідерство покажеш. Але є такі ексклюзивні, ексклюзивні речі, де треба саме спеціалісти з високої кваліфікації, там, не знаю, аудитор. Ну, наприклад, по міжнародному аудиту, Ну, його неможливо виростити. Тобто, це, Бо це інший бекграунд. І в такому випадку доводиться, доводиться перевозити. А які плюси є, наприклад, Полтаві? Ну, перше, висока лояльність, тобто люди, які в тебе працюють, там. Ти номер один роботодавець в Полтаві, номер один або номер два, і у людей дуже висока лояльність до компанії. Друге, це все-таки місто маленьке і економія часу. Наприклад, мені на роботу їхати це максимум 15 хвилин, це по самим таким знаєш, пробкам великим. Типу, І це ж так для кожного співробітника. І то на велосипеді. І то на велосипеді, правильно. Це економія часу, це більша така ефективність, концентрованість. От це про Полтаву. Окей, вибач, я тебе відволік від румунської історії. 5 жовтня відкриваєтесь сучаві. Який до кінця року у вас план? План був 12 магазинів, от але наша CEO Румунії каже, що відкриє більше CEO... вона, до речі, зараз в Україні повертається назад в Румунію. CEO з Румунії. Наступна країна вже відома. Я думаю, що будемо дивитися по результатам Румунії. А я правильно розумію, що Horizon вас пушить і надає там, якихось амбіційних планів, а ви такі, е, чуваки, ну вам це в Excel писати, а нам ручками робити, обережно. Ну, це завжди. Перше, Horizon, вони суперкруті. От ті, хто думає з приводу інвестицій від Horizon, то в мене. NPS максимально високий, 10, типу, 10 з 10 по Хорайзену. Вони я не можу сказати, що вони пушать. Вони скоріш мотивують. Типу, от показують тобі, дивіться, є такий шлях, такий шлях, такий шлях. Типу, відкривають твій кругозор. Дуже сильно проявилося після 24 лютого 2022 року. То той рівень підтримки від Хорайзена, ну він був дуже великий. Тому, знаєш, і не було жодного тиску. Там, типу, а, все пропало, типу, такого взагалі не було. Тобто Horizon нас мотивує, Horizon оперує амбітніми цілями. от, ми, У нас є комітмент, і ми до сих пір віримо в IPO, що ми станемо там, після 2012 року, коли в Україні було останнє IPO. От, по по суті, там, Велике було в <laughs> От, Що ми станемо цією компанією, яка знову. Відкриє шлях українського бізнесу на IPO. Я думаю, що ви з Олександром Конотовським за як це будете мати компетішн. Ну так, да, може, вони думаю швидше це зроблять. 26-й рік так і залишається. Ваші вклада дуже багато залежить від того, що буде, як швидко ми переможемо. Окей, okay. uh, давай поговоримо про розвиток мережі, як за трохи більше ніж 10 років пройти шлях від одного магазину до тисячі. Яка логіка розвитку, де ви uh, хоч зараз хочете відкривати, що для вас є пріоритет? Як ви обираєте локацію? Yeah. У нас недавно відкрився 81-й магазин в місті Київ, от то десь півроку тому їх там було вісім чи дев'ять, тому що такий. Зараз зрозуміло, що це зараз таке вікно можливостей. Якщо взяти про там про географію, то звичайно зараз там іде достатньо швидка експансія на західну частину України. Київ, ну і там деяке навіть у Харкові. Ми деякі магазини відкриваємо так, якщо там якась супер супер пропозиція. У нас є система відбору локацій, тобто, це там ну, загальних там критерія три: перший це великий трафік. Який йде там по вулиці? Друге це селище, селище там свої а, закони працюють. І третє це спальник. Тобто спальник там не обов'язково, щоб був супервеликий трафік. І три різні системи для кожного цього типу. Ну, а так, взагалі, е, правило дуже просте: якщо люди ходять по вулиці, ти відкриєш магазин, в тебе буде якийсь відсоток конверсії між тими, хто проходить, і тими, хто заходить. І потім буде якийсь відсоток конверсії між тими, хто заходить, і тими, хто купує. Який у вас цей відсоток? Хто виходить без е, е, покупки з Аврора? Чесно, це дуже рідко, дуже рідко трапляється. Тобто, у нас відсоток конверсії. він... Ну, За рахунок того, що середній чек дуже низький, то відсоток конверсії високий. Там Більше 60% там внутрішня конверсія. Питання: ти сказав про активно розвиваєтесь в Києві. Чесно кажучи, ну, я ж тепер цікавлюся «Авророю», ророю, зіркова компанія. І я заходжу в київські магазини і не так, щоб там були черги, там мало людей. Скажіть, будь ласка, а хто заробляє більше? Там, не знаю, магазин на вулиці Саксаганського чи магазин в умовному Косові Івано-Франківської області. Я думаю, тут можна, Тим своїм питанням частково відповів. Ну, Київ, я маю на увазі, що людей не так багато. Да? Тобто, Київ це така стратегічна інвестиція. Тобто, в Києві прибутковість часто менша, ніж прибутковість в якомусь старому Косові, наприклад. Хоча. Ну, чесно, це індепенс, да. Тобто, якщо ти знайшов гарну локацію, там по якійсь гарній, по суперовій ще, ранній ставці в Києві, в нас в Києві є суперприбуткові, суперкласні магазини. Є в нас магазини, які в селищах, які не прибуткові, які доводиться зачиняти. Але там ж, правило великого пальця, то, звичайно, не насичений ринок. Може давати більше, ніж насичений ринок. А яке ваше загальне правило? Скільки ви даєте магазину часу, щоб він вийшов на брейк-івен? Це трапляється в перші місяці. Тобто, якщо там, це якесь невелике місто, то часто він там вже, можна кажучи, на другий день виходить на там, продажі, на стабільні продажі. Якщо Київ там велике місто, то потрібен час для цієї розкачки. Ну, десь там три місяці, може, півроку, десь так. Сказав, Київ стратегічна інвестиція, про сенс стратегічних інвестицій. Що ви хочете досягти в Києві? Метафорично, перше, це хочемо, щоб у нас така візія. Ми хочемо, щоб у більше ніж 80% людей в Україні мали доступ до Аврори. От. Ну а Київ це величезний мегаполіс, це величезний ринок і його. А це помилка його не помічати. Тобто, треба тут працювати для ІКОМ, наприклад, Київ це скільки, там, знаю, ну, 50%. Да? Там, мабуть, близько 50% всього ікома в Україні, це Київ. Тому оце я називаю що це стратегічна інвестиція. Питання: ви ж в Київ виходили, здається, в 2019 році. Відкрили скільки магазинів і закрили їх. Воно не пішло. Чому тоді не пішло? А зараз ви думаєте, що 80%? Спрацює краще, ніж тоді, здається, 7 чи 6. Це гарне питання. Що зараз змінилося? Зараз перша трапився зміна майнсету людей, тобто вони більш схильні, там, вони менш схильні дивитися там на престижність і так далі. і так далі. А, це перший драйвер. Друге, це оренда, тобто ринок оренди до повномасштабного вторгнення він був перегрітий в Києві. Просто перегріти. Зараз він заспокоївся і відкривається багато можливостей. Ну, і третій драйвер це з Києва багато людей поїхало, але в Київ так само багато людей приїхало з різних регіонів. І ці люди приїхали часто зі знанням бренду Аврори. Ну, Це вже наші готові покупці. І тут ми відкрилися, вони о, супер! І тут Аврора відкрилася. Треба вам залучити киян, тому що це ж люди, які приїхали, можуть І поїхати. поїхати. Да. І, ні, з киянами теж це окей. Там, от, наприклад, магазин на Саксаганського це наш партнер з Horizon Capital, старший партнер Літофан, То от він там живе поруч. І, до речі, він запропонував цей магазин для розуміння. Ну так, да, здається, на місці цього магазину був магазин дуже дорогого взуття. Бачиш? Ну, я, я жив там неподалечку, я добре знаю цей район. А плануєте заходити в великі торгівельні центри? Наскільки я знаю, ви є тільки в регіональних? Ну, поки, поки не плануємо. От знаєш, ми спіймали перевагу цього стріт рітейлу перше під час ковіду, друге, після повномасштабного вторгнення. Тобто, ну, стріт рітейл він набагато більш гнучкий, менше там якихось ковідних обмежень, там і так далі. Чи ми в перспективі будемо заходити в торгівельні центри? З дуже високою ймовірністю, так. Ну, але, звичайно, це не буде якась там топ-локація. Це буде десь там в стороні на дуже низькій оренді. Коли в нас буде високий бренд авернест то так. Не знаю, є магазини чемпіони по виручці на квадратний метр? Ну, взагалі, це такий, знаєш, це такий секрет, яким я хочу поділитися. Багато компаній зараз, багато ретейлерів зараз вийшли, наприклад, з Донецької області. Хтось вийшов і потроху почав повертатися, хтось вийшов і не повернувся. Навіть там великі, найбільші національні мережі, вони вийшли і не повернулися. наприклад, найбільші виторги там з одного магазину в якраз зараз в Донецькій області. Ну, логіка проста. там, знаєш, Люди кажуть, що часто там якісь. Назвемо це так: цінові мародьори, тобто, що Аврора відкрилася, і ви продаєте все в два-три рази дешевше. От, тому і люди нам там дуже вдячні. Там кажуть, Боже, дякуємо, що ви відкрилися. Там супер. Там моя така порада для бізнесу, що треба і сюди дивитися. От, так, це небезпечно, так, є ризики, але yeah. треба підтримувати людей, які там знаходяться, які там е, живуть. Ну так, більше по виторгу е, змінилося. Зараз гарно почала гарно е, зростати західна частина України. Бо до цього, знаєш, у нас там була низька впізнаваність і було важко. То зараз прям так е, гарно почала зростати одеський регіон, зараз гарно зростає. Можливо, це наївне питання, але очевидно, що в магазини вашого формату дискаунтери взагалі вони виграють, коли щось відбувається негативне, чи фінансова криза, чи як в нашому випадку війна. А уявимо зворотні сценарії, що там, війна скоро скінчиться, план Зеленського про трильйонний ВВП почне якимось дивом реалізовуватись. Люди почнуть українці стрімко багатіти, це що означає, що вам треба якось різко змінювати бізнес-модель. Боже, як я цього хочу, щоб все, що ти сказав, воно відбулося. Я думаю, що якщо дивитися на інші ринки, на ринок Сполучених Штатів, на ринок Європи, то ці магазини, навіть в Норвегії, ці магазини вони прекрасно існують. Тобто і зараз найбільш швидко зростаючі мережі в Європі, це якраз мережі подібного до формату. Є пояснення, чому заможні. А, суспільство все одно входять купувати дешеві товари. Ну, в мене є пояснення, там, те, що я собі кажу, моя думка, що все-таки світовий тренд він зараз такий більше йде на розділення між людьми, які е, заробляють небагато грошей, і дуже багатими людьми. Нерівність зростає. Зростає нерівність. Це перший тренд, і другий тренд люди не хочуть переплачувати. Тобто, Ну, якщо ти можеш купити, там, умовно кажучи, цю курку або для рибальства якісь штуки в аврорі за 10 гривень, навіщо її купувати за 15 гривень, ну там, в якомусь іншому місці. От, люди не хочуть приплачувати. Навіть в Норвегії зараз партнер Modern Expo, які були на минулому чи позаминулому Форбсі, вони постачають обладнання до норвезького тому ми цього не боїмося. Звичайно, модель буде адаптовуватися, може там щось змінюватися, якісь нові товари, нові асорт... Новий асортимент, нові сегменти. Але. А яка ємність українського ринку? там ти, 10 тисяч долар сторів зараз 1150. Скільки треба Україні? Бо нашим розрахункам ну, на кінець року у нас буде там 1300-1300 плюс. 1300+. По нашим розрахункам це десь там 2000, 2000 магазинів. Ця частина нашого інтерв'ю про гроші, про твої особисті гроші. Це питання в Україні їх не люблять впіднувати, але ну, я сподіваюся, ти з нами поділишся. А, максимально чесно інформацію. Скажи, будь ласка, скільки грошей на місяць ти в середньому витрачаєш? Фух, я думаю, що, ну, мовно кажучи, тисячу доларів, там, може, півтори тисячі доларів. Поїхали всі в Полтаву. <реш> ти... Ні, Ну серйозно, ну як це може бути? Так а на що мені їх витрачати? Ну, типу, в магазин там, автівку заправити, там, або я не знаю, ну, типу, <реш> знаєш. Я не кайфую від, від там якихось дорогих покупок. Мені кайфово в Аврору прийти щось купити. Добре, де ти живеш? А, в квартирі, в Полтаві. От то, ну, скільки квадратних метрів? Сто 125. 125 квадратних метрів. Ну, типу, нічого надзвичайного. Мені, типу, нема там знаєш таких там амбіцій будинок, собі, чи ще щось. Мені комфортно жити. Життям, коли ти близько до людей, коли ти з людьми. Я люблю їздити на роботу велосипедом. Там то Мені це окей. Мені комфортно їздити громадським транспортом, типу. Но, но автівка в тебе є. Звичайно. А яка? Вольво 2020 року, xc 90. Хороша машина. В попередній частині інтерв'ю ти казав, що ти з небагатої родини і мотив вирватися з, з злиднів це те, що тебе. Пушило там, піти в бізнес, активно працювати. Все, вирвався, і, як ми з'ясували, гроші тобі особливо не потрібні. Навіщо ти на роботу ходиш, стоячи з цього, багато працюєш? Це класне питання. І <смеш> на якомусь етапі, перший етап, звичайно, ти хочеш зробити якихось грошей, щоб тобі було комфортно, щоб закрити свої базові потреби. Так, як то кажуть, що цінності краще заходять на ситий шунок це факт. От. А зараз там моя візія, яка в мене є. Я хочу, щоб якомога більше е, українських бізнесів, щоб українське суспільство. Не, я прожив достатньо багато в Швейцарії, коли навчався. І ну, не боги горшки ліплять. Yeah. Це може русізм, але це такі самі люди, і мені здається, що Україна може, і Україна заслуговує зовсім. Іншого розвитку може бути більше українських бізнесів на міжнародній арені. Ну, наприклад, там коли ти десь бачиш в аеропорту Катар, а продає магазин Рагойка Кабоба, бо знаєш, ну це такий прям вау, і така якась радість. Або ти бачиш нову пошту. В Європі, або ти бачиш п'яну вишню в Кракові там, чи в якихось інших містах. Я від цього дуже щиро радію і мені це приносить неймовірний кайф і задоволення. Це перша мета. Ну і друга мета це розвиток українського суспільства. Я дуже вірю в нашу країну, я її дуже-дуже люблю і впевнений, що ми все зробимо і ми все можемо. Я певен, що у вас все буде добре, що ви зробите IPO, що це буде. Мільярдна чи декілька мільярдна компанія, в цей момент ти станеш мультимільйонером. Що ти будеш робити з цими сотнями мільйонів доларів? тебе я план. По-перше, треба, треба його зробити. Це і важко, важко передбачити. Думаю, що принципово нічого не зміниться. Я буду ще більше часу приділяти розвитку там. Розвитку соціуму, розвитку суспільства, освіті. Наприклад, ми в Полтаві робимо проєкт, він називається Місто Хаб. Це соціальний проєкт. Всі, думаю, багато хто з глядачів знають концепцію Урбана. От, це такий «Урбан плюс», назву це так. Це там люди інвестують гроші, плюс є корпоративні інвестори, є такі конституція цього всього. І... Ну, ви зараз розбираєте по тисячі, по п'ять тисяч доларів на все це. А ну просто зрозумій там свій масштаб. Ти купиш Полтаву. От тут дуже важливий момент. В світі, наприклад, є багато інвесторів, у яких дуже багато дешевих грошей, і вони бачать, що Україна це суперпотенціал. Але в чому проблема? В кого інвестувати? Правильно. Тобто Проблема не те, що грошей в них немає, а нема в кого інвестувати. От так само і тут потрібні люди, потрібні люди які будуть змінювати, потрібні лідери. І без таких проєктів вони не ну, вони будуть з'являтися, але це такий бустер для цих лідерів. Ну, гіпотетично, Аврора там, зробить тебе мультимільонером, а вона вже зробила тебе мультимільйонером. Ви виплачували дивіденди? Ще не виплачували. А за рахунок зарплатні ти... Назбирав цю суму? Ну, як є в мене там якісь гроші, гроші в банк, ну там на рахунку. Але знаєш, мені головне, щоб мені вистачало там на. щоб гроші не були про те, про що я буду постійно думати. Так? Тобто, мені вистачає на моє комфортне якесь життя, на мої потреби, ну і, типу, окей, там. Палаці чи ще щось, тобто в мене немає думок таких. А ти інвестуєш з таким невеличким рівнем споживання, в тебе немало грошей на рахунку. Угу. Інвестуєш у щось? Зараз основна інвестиція, яку я роблю, і сподіваюся, що Не, там. для багатьох це найважливіша інвестиція в житті, і це наша перемога. Тобто, це перемога України у війні, і я інвестую в наші Збройні Сили. І все, що цьому сприяє, і те, що потім пом'якшить наслідки цієї війни, готовий сказати обсяг цієї допомоги? Ну я думаю, що ну, це мільйони гривень, доларів на рівні компанії, доларів на особистому рівні гривень. Тарас, ти молода людина, тобі 35 років, ти сіо стрімко зростаючої компанії. Твоє зараз розуміння. Ти людина Аврора, і це твоє єдине бізнес, дитя, чи ти розглядаєш себе в інших бізнесах, в інших сферах? От поки ми йдемо до мети зробити IPO, то я навіть про це намагаюся не думати, щоб не витрачати фокус, концентрацію і час. Добре, прийду тобі до тебе після найбільшого IPO в історії України. Дуже бажаю, щоб воно сталося. Як швидше. І наостанок, чи ми десь в іншій частині це використаємо, дай мені, будь ласка, пораду трьох підприємців, з ким варто поговорити в форматі першого мільйону. Було б максимально круто, якби, наприклад, гіт... гітхаб, от, які вже зробили недавно суперспішне IPO, от запросити їх. Ну, мені каже, мені здається, Запорожець десь в глибокій е... нірвані відпочинку на балі. Можливо, можливо, це така рольова модель. Ще дуже круті хлопці, хлопці і дівчата це PrePly. В них недавно інвестував в Horizon. Ми знайомі, і вони такі максимально класні, максимально, максимально круті. І от, знаєш, такий приклад. Останній. Я був цю неділю в Дніпрі, і є така пивоварня, і це. Простір мова називається. Ага. Я навіть не знаю, як звати власника, ну точніше, через одну людину знаю. Але те, що вони зробили, це максимально круто. В мене навіть кепку я в них придбав і думав на інтерв'ю в цій кепці прийти. Вирішив підтримати корпоративні стандарти. Рішав в «Аверарі».